Доброго дня, Андрію. У 2013 році ви ж грали тут також проти Франції, і тоді збірна єдиний раз отримала перемогу проти тої Франції. Що треба завтра зробити, щоб повторити цей успіх? Ну, нам потрібна така ж підтримка, як була тоді. Я думаю, що хлопці віддадуть всі сили, як і в тій грі, як і в кожній грі. В кожної гру ми видаємо максимум. Десь виходить, десь не. Я надію, що завтра все буде добре. Після Євро ви оголосили про завершення кар'єри, але повернулися. Чи довго вас довелося вмовляти? Як це було? Була якась попередня розмова з тренером? Дякую. Ні, ми спілкувалися з Олександром Васильовичем, і я попросив пару днів, щоб обговорити це з дружиною. Ну, це таке питання дуже, дуже важливе. Тому дружина підтримала мене, я дав згоду і ось я тут. Перед матчем з Казахстаном українською заговорив Андрій Ярмоленко. Зараз ви. Чи була у вас якась така спеціальна розмова в команді? І чи можна очікувати від цих гравців такого? Ну, ні, це чисто моя ініціатива, тому я так захотів. Я хочу, щоб в нас вся команда більш говорила на українською мовою, тому, але це кожного. Мені теж ніхто не приказував. Це я сам. Як розумієте, що виходить, то виходить. Хіба що непогано, тоді будемо розмовляти українською. Ви не смієтеся, значить, все добре. Андрію, будемо відверті, до цього у вас не було достатнього ігрового тонуса. Як ви наразі себе відчуваєте, тому що зараз матчі через 2-3, як взагалі зараз ваш фізичний стан? Ну, добре, що я мав нагоду провести 3 матчі, 4. До того, як викликатись у збірну. Тому почуваю себе добре, працюю. Дуже радий працювати з паном Кернозенко. Тому добре, все добре.